Усім привіт! Ви дивитесь головний канал для фермерів «Куркуль». І сьогодні з вами я, Вероніка Порохняк. Будемо говорити про важливе. Про ціну на газ та подорожчання мінеральних добрив чув майже кожен, а деякі навіть встигли відчути цей вплив на собі. Багато хто зайняв вичікувальну позицію, тобто поживемо, побачимо, може щось саме якось вирішиться. А багато хто вже панікує і поспішає до уряду з проханням якось допомогти, бо якщо ні, то ми всі помремо голодною смертю. Звісно, вистачає і розумних людей, які аналізують ситуацію і вже прораховують план дій на наступний рік. Ми вирішили провести власне дослідження і розібратися, які фактори та чинники впливають на ситуацію, що склалася. Поїхали! Актуально, як ніколи, економічна, автономна та екологічна твердопаливна система Греко – найкраще рішення для вашої зерносушарки. Компанія Греко Груп пропонує повну незалежність від традиційних енергоносіїв. Собівартість сушіння ви тільки уявіть – від 5 до 10 гривень за 1 тонновідсоток. Індивідуальне виробництво під кожного клієнта, встановлення та сервісне обслуговування обладнання. Повністю автоматизований процес сушіння без залучення додаткового персоналу. Не вірите, що це можливо на вашому господарстві? Переходьте за посиланням у описі під відео, отримайте консультацію та переконайтеся самі. Чотири вершники енергетичного колапсу – це Китай, коронавірус, клімат та Росія. Це основні чинники, які впливають на ріст ціни на газ, нафту, вугілля та інші енергоносії. В першу чергу, це необдумана політика Китаю, який посварився з головним постачальником вугілля, а саме з Австралією, і тепер хоче вийти з гарною міною при поганій грі. Він почав пришвидшено реформувати свою економіку задля зменшення загрози для клімату. В наказовому порядку електростанціям було введено квоти на викиди СО2, і всі вони мали перейти з вугільної генерації до газової. Але ці заходи були настільки несподіваними та жорсткими, що різко виник дефіцит газу в усьому регіоні. Дійшло навіть до віялових відключень електроенергії у столиці та інших містах. Багато фабрик скоротили свій робочий тиждень до 4 днів, скоротили зміни або навіть закрилися. Постраждали навіть такі китайські заводи, як Apple, Tesla та інші техногіганти. Тепер Китай вижирає усі доступні запаси газу. Конкуренція за енергоносії змушує піднімати ціну інших імпортерів, таких як Японія і Малайзія, що робить азійський ринок надзвичайно вигідним для постачальників. Всі експортери газу вважають поставки до Азії пріоритетними, тому у Європі виникає дефіцит газу. Другий фактор – це коронавірус. Старий світ вже також оговтується від пандемії. Вакциновані співробітники повертаються до нормального режиму роботи на заводах. Економіки пожвавлюються і потребують більше газу, ніж це було досі. Третій чинник – це зміни клімату, які підвищують інтерес до газу не лише у Китаї. Наприклад, у США споживання викопного палива скоротили загалом на 9% у порівнянні з попередніми роками. Але це за рахунок нафти і вугілля. А от споживання газу різко виросло і становить уже 36% від усієї генерації енергії в США. І четвертим регіональним фактором у Європі є Росія. Скориставшись світовими тенденціями та потребою у швидкому запуску «Північного потоку-2», росіяни планомірно скорочують помпування газу до мінімально можливого, стимулюючи процес сертифікації нового газогону. Мотивація до дії через затискання пальців у двері росіянам давно добре знайома історично, і вони її використовують наповну. Наслідки подорожчання газу зачіпають аграрне виробництво одразу по кількох дотичних. На жаль, Україна постраждає сильніше, ніж багато інших країн, адже залежність від газу у нас критично висока у найважливіших галузях сільського господарства. Ми сьогодні будемо говорити з вами саме про рослинництво, адже тут вплив подорожчання газу відчувається вже сьогодні у цінах на сушку зерна та вартості міндобрив. Але з часом вплив кризи може поширюватись і поглиблюватись, як прогнозують експерти. Адже зупинка заводів та відкладений попит на добрива і ЗЗР через високі ціни, а також перегляд технології вирощування аграріями можуть значно змінити розклади на ринку уже взимку навесні.
І почнемо ми з добрив. Азотні добрива і так значно зросли в ціні за цей рік, але нинішня ціна у 21-25 тисяч за тонну карбаміду далеко не є піковою, як прогнозують фахівці. По-перше, невідомо, де зупиниться ціна на газ. Ще недавно показник у $900 за тисячу кубів вважали піковим, але ось ми вже побачили ціну у $1950 за тисячу кубів. Враховуючи те, що в Україні частка газу у собівартості добрив становить до 80%, цілком можна очікувати подальшого зростання. По-друге, багато хто побоюється виникнення дефіциту добрив уже взимку навесні, адже через високу вартість газу та інші проблеми частина хімічних заводів просто зупиняють свою роботу. Цей процес іде як у Європі, так і в Україні, де зупинились уже 2 заводи з виробництва міндобрив. Якщо добрива вийдуть на ринок з цінником понад 30 тисяч гривень за тонну, навряд чи кожен аграрій зможе собі дозволити їх купити. Розуміючи це, заводи можуть свідомо не виробляти добрива, щоб не отримати повний склад та порожні кишені. У такій ситуації виникають побоювання, що навесні буде важливою не ціна на добрива, а їх наявність. Що ж, а зараз перейдемо до засобів захисту рослин. У Китаї заводи з виробництва діючих речовин та пестицидів працюють також з перебоями. Для українських аграріїв це може обернутися не лише ростом ціни на ЗЗР, а й відсутністю певних позицій на ринку навесні. Через віялові відключення електроенергії деякі китайські заводи, які виробляють діючі речовини, останнім часом працюють в режимі одного дня на тиждень або взагалі зупинилися. Тому більшість уже навіть укладених контрактів зараз під питанням щодо їх виконання з китайської сторони. А це означає, що деяких поставок може не бути навіть законтрактованих, а ті поставки, які все ж таки будуть, можуть значно зрости у ціні. При цьому певні продукти навіть задорого неможливо буде отримати. Схожа ситуація була минулої осені по гліфосадній та дикватній групі. Далі поговоримо про галузь, на яку також повпливало підвищення ціни на газ. І це сушка зерна. Газова сушка зерна – один із найпоширеніших видів на українських елеваторах. Альтернативне паливо, таке як тріска або солома, застосовують значно рідше. Але проблема цього року ще й в тому, що холодна затяжна весна викликала затримку зі строками сівби кукурудзи і соняшнику. Відповідно, строки достигання теж сунулись на глибоку осінь. Тож фермери змушені зараз молотити зерно із значно вищою вологістю, ніж зазвичай. І витрати на сушку зростають ще більше з кожним знятим відсотком. Враховуючи такі ціни на сушку і високу вологість, частина аграріїв обере стратегію вичікування і збиратиме кукурудзу після зниження вологості, навіть якщо це буде узимку по снігу. Досвід подібних жнив є у фермерів багатьох регіонів. Тож, хто готувався до цього, той молодець. Але якими будуть наслідки у 2022 році? Поки що більшість фермерів відзначають, що ситуація з добривами є болючою, але не критичною. Висока ціна на продукцію цього сезону дозволяє закупити добрива для наступного. Спілкувалась я з одним фермером, так він каже, що ціна на карбамід у 25 тисяч гривень за тонну є підйомною. І це можна спокійно прорахувати. Так, будуть прибутки менші, але якщо фермер добрив взагалі не покладе, то отримує набагато меншу урожайність. Якщо ще й погодні умови будуть важкі, то там збитки, звісно, будуть шалені. Але все одно краще внести добрива, ніж ні. Втім, якщо вартість азотних добрив зросте ще вище, то виникнуть серйозні проблеми. Скажемо наперед, що розрив між потужними заможними господарствами і з дрібним низькотехнологічним бізнесом зросте ще більше, адже можливість інвестувати у більш економічні рішення для виробництва може виявитись вирішальною найближчим часом. Сезон 2022 змусить багатьох переглянути свій підхід до бізнесу через збільшення витрат на добрива, засоби захисту, оренду землі і пальне, яке повторює динаміку цін на газ, фермери будуть змушені економити на технології і насінні. Є навіть радикальні висловлювання фермерів щодо скорочення посівних площ, відмову від мінерального живлення на наступний рік та витрати лише на рівні необхідному для отримання мінімального врожаю, здатного перекрити вартість оренди та інші статті витрат. У соціальних мережах такий підхід уже охрестили назвою «Ніхіра
тіл. З іншого боку, багато хто прогнозує також перехід до більш ощадливих технологій обробітку ґрунту та живлення. У вигідному становищі опиняться ті, хто вже встиг здійснити перехід до точного землеробства та впровадити у себе альтернативну генерацію енергії із соломи, тріски, біогазу тощо. Як ніколи зростає вага сортовипробування та демополігонів. Виробники мають тепер шанс виправдати ці інвестиції, обравши для сівби менш дорогі і достатньо урожайні сорти та гібриди. Стратегія «максимальна якість за будь-яку ціну» точно не буде в тренді. Якщо вам сподобалось це відео, інформація була для вас корисною, ставте лайк та підписуйтесь на канал. Дякую, що додивились до кінця. До зустрічі. Па-па!